Доброго дня. Доброго дня. Та привіт. Привіт. Не розірватися, з кого почати. Як не чекав. Так. Як ти себе почуваєш? Нормально. 25 січня, до речі, Володимир Олександрович. Один день? З вами на один день народження. Вітаю вас. Ми вас так. Цікаво. Довго переможете все. Знаєте, ми і спочатку не сумнівались, просто прийняти це відразу, це трішки складно. Да. І ми тримаємося, ми лікуємося, і ми з вами. Впевнені, що ми дожимо до перемоги. Можна потиснути руку. Праву можна. Як ти? Нормально. Покажи клас, так? Привіт! Доброго дня! Привіт! Як справи? Привіт! Ви такі молодці, світлі люди, тільки ми зустрічали з двома діточками, ну хлопці, майже чоловіки. Дуже приємно вас бачити, побажати вам всім здоров'я, перемоги над цією хворобою. Я абсолютно впевнений, що так і буде. Подякувати вам те, що слухаєтесь рідних, а може навпаки, вони вас слухаються, тут є дорослі люди. І дуже приємно, що у нас є такі лікарі, які допомагають вам разом боротися. І я впевнений, що отримують разом цю перемогу над цією хворобою, як лікарі. Добре, чудово. Вас супер, чудово. Так.